У Росії американських дипломатів залишили без паркінгу. Про це розповіли у Держдепі США. У Москві та Санкт-Петербурзі ліквідували спеціалізовані паркування біля посольств США, де дипломати безкоштовно лишали свої автівки та велосипеди. Територію перетворили на місця для розвороту і облаштували пішохідними переходами. Представники США планують обговорити це питання у російському міністерстві закордонних справ. Нагадаю, погіршення дипломатичних відносин між США та Росією розпочалося після того, як офіційна Москва вирішила вислати з Росії половину американських дипломатів.